Астрологічний прогноз на 14 жовтня. Овен. Уміння дотримуватись встановленого укладу життя зіграє важливу роль в відносинах з близькими людьми. Відкладені справи або давні зобов'язання вимагатимуть негайного виконання. У справах не виключайте компромісні рішення. Тілець. День обіцяє закрутити вас в каруселі сімейних турбот. Зірки рекомендують особливо не чинити опір, інакше не уникнути скандалу і з'ясування відносин. Зверніть увагу на здоров'я, бережіть сили і нерви. Близнюки. Сьогодні домашні клопоти можуть змінити настрій на гірше. Невирішені побутові проблеми чи давні зобов'язання вимагатимуть негайного виконання. Не намагайтесь перекласти тягар зі своїх плечей. Постарайтесь не помічати неприємностей. Рак. Сьогодні ви відчуєте себе значно краще і фізично, і морально. Цей день обіцяє різко змінити ваше життя. Приготуйтесь до суттєвих змін. Ви можете зважитись на романтичні пригоди і опинитись об'єктом чиїхось глибоких почуттів. Лев. Ваші відносини з домашніми цілком стабілізуються і заповняться тихим взаємним задоволенням. Вірогідні домашні клопоти. Головне – зберегти внутрішню рівновагу і впевненість в своїх силах. Пам'ятайте, іноді необхідно віддавати, щоб потім отримати вдвічі більше. Діва. Цей день буде сприяти вашій врівноваженості і вмінню дотримуватись сімейних традицій. Важливу роль в цьому зіграє гармонія в стосунках з близькими людьми. Зірки рекомендують особливо не чинити опір, інакше не уникнути скандалу і з'ясування відносин. Терези. День сприятливий і дозволить реалізувати ідеї та плани попередньої доби. Зберігайте мрії в таємниці від інших. Сторонній вплив в значній мірі ускладнить просування на шляху до успіху. Відрядження, поїздки та подорожі принесуть радість. Скорпіон. Якщо ви добре відпочили, то у вас з'явиться бажання працювати. Ви зможете відчути новий смак до звичайних повсякденних справ. Багато скорпіонів здивують оточуючих гострим розумом і винахідливістю. Можливі позитивні зміни на роботі. Стрілець. Романтичне побачення з близькою людиною принесе засмучення. Не виключено, що в цей же день нове знайомство залікує сердечні рани. Однак зірки попереджають, що новий роман не буде тривалим. Взаємне роздратування може привести до скандалу. Козиріг. Ймовірно, відкладені справи або давні зобов'язання вимагатимуть негайного виконання. Бійтеся пліток і наклепу. Ввечері не бажано прогулюватись на самоті. Проведіть час з сім'єю. Водолій. День віднайдення нових джерел енергії, розширення кругозору. Ймовірно, деяке поліпшення матеріального добробуту. Сприятливі планування у всіх сферах життя. Знайомства і укладання шлюбу. Можливі цінні знахідки і відкриття. Риби. День принесе багато приємних клопотів, пов'язаних з організацією заходів або поповненням сімейства. Поступово рибам вдасться вирішити всі сімейні проблеми і відчути себе господарем становища. Сьогодні вірогідні віщі сни. Це був астрологічний прогноз на 14 жовтня.